Чортківській лікарні відкрили нове педіатричне відділення на 15 ліжок, розповідає звідувачка цього відділення Наталія Гладка. За її словами, тут лікуватимуть пацієнтів від народження до 18 років. Дрова. Відділенні є 6 палат, і кожна з них зроблена в індивідуальному стилі. Ви бачите, що є малюнки на стінах, є в кожній палаті кольорова гамма, є окремі сервозлиці. Цього теж не було у нас раніше у відділеннях. У нас був тільки один умивальник на палату. Так, і холодильник, і бактерицидна лампа, і пеленальні столики, і телевізори, і кондиціонери. Ремонтували це відділення майже рік, розповідає директор медзакладу Ростислав Шульський. У 2021 році, коли лікарня перейшла під місцеву владу, відповідно, ми шукали моменти оптимізації і раціонального використання коштів, ресурсів наших і тому подібне. Тому було вирішено десь перенести два відділення терапевтичне і неврологічне. Вони були за межами нашої територіальної громади, вони були на Заводській територіальній громаді, і відповідно доставка пацієнтів, доставка лікарів-консультантів, доставка їди, доставка аналізів і тому подібне, це все було затратні речі, тому було вирішено десь оптимізувати ті відділення і перенести їх в стаціонарний корпус. Коли ми перенесли в стаціонарний корпус, ми побачили, ми стикнулися з тим, що десь місця не вистачало. Після перенесення стоматологічної міської поліклініки з нашої території на інший участок, відповідно, звільнився ціле крило нашого 4-го поверху. На цей ремонт виділила власні кошти лікарня та громада, розповідає голова Чортківської громади Володимир Шматько. Тут орієнтовно вкладено близько 8 мільйонів гривень, 5 з місцевого бюджету, тобто платників податків 3 мільйони – це гроші, які заробили лікарі, надаючи послуги нашій лікарні від Національної служби здоров'я. Хочу наголосити в тому, що тут вдалося багато зекономити. Тому що ми не робили це класично, як це робить через там тендера, приватні компанії. Тут дуже багато роботи зроблено силами працівників лікарні. Тут ми намагалися зробити послуги так, щоб договори заключені з місцевими виробниками, місцевими підприємцями, які, скажімо так, працюють, бачать податки в нашій громаді. А такий вигляд має відділення, де лікуються діти зараз. Тут з пневмонією перебуває внук Алли Михальчук. Ну, умови, ми знаємо, що там буде краще набагато. От. Так, так, каже, там буде гарно, дуже. Там буде гарно для дітей, так. Там все буде пристосовано до них, так. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.